Українців чекає подорожчання тарифів на газ і опалення. Це плата за кредит від МВФ. Міжнародна місія погодила 17,5 мільярдів доларів допомоги для України. Про це заявила голова фонду Крістін Лагард. За її словами, місія, яка працює в Києві, дійшла згоди з українською владою. Програма розрахована на 4 роки. Протягом них Київ виділять 40 мільярдів доларів. Кредит має затвердити ще Рада директорів МВФ, але цей крок формальний, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він підтвердив домовленості з фондом та відзначив, у програмі передбачені кошти на стабілізацію фінансового сектора, підтримку банківської системи. Малозабезпеченим українцям дадуть 12,5 мільярдів гривень, щоб компенсувати подорожчання енергоносіїв. Крім того, планують збільшити зарплати, щоправда, лише наприкінці року. В кінці поточного року, з грудня місяця, уряд проведе індексацію грошових доходів населення. І програма передбачає необхідність індексації або підвищення грошових доходів населення в залежності від рівня цін протягом всієї тривалості діяльності цієї програми.